Низка країн продовжують озброюватися та переглядати свою політику щодо країни-агресорки. Тож зараз поговоримо про зміну вектору руху низки держав-союзниць України. Довгострокова, чітка та реалістична політики щодо Росії і підвищення обороноздатності. Спільну заяву про подальший розвиток країн зробили міністри закордонних справ та оборони Данії, Швеції та Фінляндії. Вони нагадують, що їхні держави підписали угоди про оборонну співпрацю зі США. І це наслідок кризи безпеки в регіоні, яку спровокувало повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Посадовці трьох нордичних країн стверджують, що повномасштабне і неспровоковане вторгнення Росії до України є вирішальною точкою перелому для безпеки Європи та їхнього регіону зокрема. Вони нагадали, що саме війна Росії підштовхнула Фінляндію та Швецію стати членами НАТО, а Данію повністю долучитись до політики безпеки та оборони Євросоюзу. Ці зміни, за їхніми словами, мають широку народну та парламентську підтримку в країнах. Це означає, що скандинавський регіон нині більш об'єднаний, ніж будь-коли раніше у сфері політики, безпеки та оборони. Міністри-підписанти заяви наголошують, що Росія становить серйозну загрозу європейській безпеці у найближчому майбутньому, а тому зобов'язання США щодо політики безпеки та військова присутність життєво важливі для безпеки Північної Європи. Далі цитую. «Ми сподіваємося, що Росія розвиватиметься у мирному та демократичному напрямку». Гаразд. То є їхня заява. Але маємо припустити і підготуватися до того, що країна буде становити для нас загрозу упродовж тривалого часу, реалістично міркують міністри. Ну а тепер від скандинавської єдності до скандинавської допомоги переходимо і спершу поговоримо про те, чого ми всі так чекаємо. Власне, перша група українських пілотів у Данії вже приступає до навчання на бойових літаках F-16. Тобто льотчики вже сидітимуть за штурвалами реальних винищувачів, а не симуляторів, хоча це теж важливий етап навчання. Наприкінці грудня перша група українських військових завершила базову підготовку у рамках роботи Міжнародної коаліції військово-повітряних сил. Такий тренінг, зокрема і мовне навчання, тривали з серпня і проводили їх для досвідчених пілотів. Після цього вони вирушили до Данії на навчання безпосередньо керувати бойовими літаками F-16. За словами заступника міністра оборони України Олександра Павлюка, зараз інші групи пілотів проходять першу, тобто базову фазу навчання у Великій Британії. І загалом завдяки нашим партнерам продовжується навчання льотного персоналу, інженерів і авіатехніків. Це ще не всі новини про допомогу від союзників, тож тепер не про авіацію, а про реновацію після бойових дій говоримо з вами. Данія надасть Україні черговий пакет допомоги для відбудови Миколаєва на понад $21 мільйон. Затвердження пакета допомоги відбулося під час 4-го засідання спеціального наглядового комітету під співголовуванням міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова та Дена Йоргенсена, міністра співробітництва та розвитку глобальної кліматичної політики Данії. Данія є одним із наших найбільш відданих партнерів у процесах відбудови. Навесні 2023 року країна взяла патронат над Миколаєвом та Миколаївською областю. З того часу ми вже досягли прогресу у відбудові міста. Більшість проєктів попередніх пакетів допомоги або вже завершено, або вони успішно просуваються. Я вдячний уряду Данії та особисто Дану Йоргенсену за стабільну позицію у підтримці України та Миколаєва окремо. Це зразкова співпраця держави, партнерів та місцевого самоврядування. Пакет включає, зокрема, проєкт в аграрному секторі, спрямований на розмінування сільськогосподарських угідь. Ще йдеться про реконструкцію гуртожитку Миколаївського державного аграрного університету з протипожежної безпеки. Я нагадаю, що 7 березня 2023 року управлінці уклали меморандум про створення партнерства Данії, Миколаєва та Миколаївської області. Українсько-данська співпраця буде зосереджена на 8 напрямках: інфраструктура, ефективне врядування, морська галузь, транспорт, міське планування, розвиток малого та середнього бізнесу, молодь та культура. У 2023 році Данія уже виділила на відновлення Миколаївщини понад $100 мільйонів. Тож дякуємо нашим партнерам за те, що продовжують дбати за різні аспекти постраждалої від війни нашої країни.